На Волинь повернули дітей-сиріт, яких евакуювали до Польщі торік, на початку повномасштабного вторгнення Росії. Понад півтора року малюки перебували в дитячому будинку при монастирі неподалік Вроцлава. За цей час більшість хлопчиків та дівчаток уже усиновили, і вони живуть з прийомними батьками. Роман Ковальчук розкаже більше. Понад 12 годин у дорозі, і діти з Волині знову на рідній землі. Вони сплять. З 19 дітей, яких евакуювали у березні 22-го року, повернулися троє. Двох дівчаток та хлопчика привезли працівники Волинського обласного будинку дитини. Вони також перебували у Польщі. У нас зміни були, ми ж не одна людина їздила. Ми проживали в одному із найкращих будинків дитини. Ними опікуються сестри-монашки, але і фінансування було недостатнє для того, щоб можна було забезпечити повністю перебування наших дітей. Двоє малюків виїжджали з України кількамісячними немовлятами. Нині вони підросли і граються іграшками. З дітьми все добре. Одна дитина отримала статус інваліда дитинства в Польщі. Ми зараз будемо його підтверджувати по наших. 16 дітей усиновили вони, поїхали до своїх родин. З червня місяця по жовтень дітки були усиновлені батьками-усиновителями, з України приїжджали, по скайпу ми з ними знайомили, потім батьки їхали у Польщу. Дітей довелося вивозити до сусідньої країни, бо переховувати їх під час повітряних тривог було ніде. Поки вихованці були в евакуації, у будинку дитини влаштували повноцінне укриття з ліжками, ігровою кімнатою і санвузлом. Тут вони можуть і спати, і відпочивати. Мало того, у нас тут є водозабезпечення, у нас є можливість тут і приготувати їжу, у нас є тепла вода, у нас є мікрохвильова піч, і у нас є електроплита. Два тижні після повернення з Європи діти перебуватимуть на карантині. Після цього їх переведуть до загальної групи. За півтора року в дитбудинку взяли під опіку ще 6 дітей. Тож тепер у закладі 9 хлопчиків та дівчаток, які чекають на усиновлення. За вітчизняним законодавством це можуть зробити лише громадяни України. Роман Ковальчук, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.